речі, поруха, та не викидай сміття на двір, бо проти ночі не годиться. Ну хіба ж я цього не знаю? На малій сцені театру «Корифеїв» п'єса Марка Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю». Діалоги змінювались монологами, піснями та світлинними декораціями. Частина акторів-аматорів через травми не могли рухатися повноцінно, тому основна увага направлена на голос та емоції. Мені коли запропонували роль, я відкрив сценарій, я прочитав буквально дві репліки свого героя і сказав «Це я». Реально, я сказав, це я, це ну, таке саме, вибачте, бидло, хам, це я, це от, він про мене писав. Якби я міг ще щось зіграти, ну, там сказали, я б взагалі нічого не міняв. Ну, це саме ті емоції, які потрібні людям. Така якась своєрідна реабілітація, ну, це щось поміняти картинку, ну, змінити щось. Ну, і війна теж свій театр, а тут свій театр. Перша наша така робота творча, ми дуже зраділи, коли нам зробили таку пропозицію приймати участь в цьому проєкті, тому що дуже хочеться допомогти хлопцям. І ми думали, з чого почати. Вибрали читання п'єси. Перша п'єса, яку написав Кропивницький, він з цієї п'єси почав свою творчу діяльність видатну. Сподіваємося, що до нас будуть ще звертатися військові, хлопці, які хочуть також себе реалізувати, відволіктися від того жахіття, через яке вони пройшли. Готувались до прем'єри майже місяць. Для цього військові вивчали техніку мовлення та читання. 2 години – це максимум, на який виділяли час для репетицій, аби не перевтомлювати бійців. Ми спілкувалися, ми обговорювали образи, ми обговорювали виставу, як це все буде. Ми пили в перерві каву, чай. Тобто ми з ними вже дуже подружилися, обмінялися телефонами. Я так думаю, що ми будемо підтримувати зв'язок і надалі. Вони всі молодці, але вони перехвилювались. Я відчувала це хвилювання, тому що не буду казати чому, але я відчувала це хвилювання. Вони всі умнічки. Я за них за всіх переживала. На малій сцені разом із військовими пліч-опліч були професійні актори театру «Корифеїв». Одна з них – Оксана Заславська, в професії 25 років. Грати разом з акторами, аматорами, тим паче військовими, їй дуже сподобалось. Жінка вражена, бо бійці змогли так влучно показати своїх персонажів. Тут таке враження, ти зацепив ту сторону життя, яку ніколи не, до якої ніколи не торкався. Хлопці дуже цікаві, дуже розумні, дуже влучні попадання характерів. До речі, я вам відкрию страшну тайну, так як вони сьогодні рвали, вони жодного разу не читали. Це глядач, це напевно. Я сиділа, в мене спочатку текст був, я сиділа і я захоплювалася, їх не взнавала. За ці 3 дні я просто закохалася в них, закохалася так, як вони покладають текст, як вони, не знаючи схеми, не знаючи мистецтва, переживають це все. Я думаю, що не тільки ми їм допомагаємо. Повірте, дуже багато й вони нас вчать. Тим часом організатори проєкту планують продовжити співпрацю із військовими, які мають поранення. А це по 2 вистави на квартал. Фізичне відновлення суміжне із психологічним розвантаженням. Це є комплексом дій і займає певний час. Після реабілітації багато бійців повертаються на позиції, та дуже важливо надихати їх та підтримати моральний стан. Ми відбираємо тих, хто хоче, тобто для них це вже є ресурс. Ще один аспект – це нова діяльність. Тобто для нашого мозку дуже важливо отримувати якусь нову діяльність, нові враження, так, формувати нові нейронні зв'язки. Третій момент – дуже багато репетицій, які пов'язані з акторством, пов'язані з такими техніками, які використовують і психологи. Дихання, відчуття свого тіла, заземлення. Ще один дуже важливий аспект – це спілкування, скажімо так, з людьми, які підтримують наших військових, які теж патріотично налаштовані, які оточують їх заботою і піклуванням. Так? Ну і сам процес – це гри. Проєкт став можливий за підтримки Кіровоградського театру «Корифеїв», громадської організації «Кропивницька мистецька майстерня» та обласного клінічного госпіталю ветеранів війни.